Наразі в опіковому центрі Дніпра перебувають і п'ятеро шахтарів, які постраждали внаслідок вибуху метану поблизу Павлограду. На п'яту добу після аварії двоє знаходяться у реанімації після операцій. Їхні рани закрили штучною шкірою. Медики роблять їм перев'язки під загальним знеболювальним. Шахтар з найбільш глибокими ураженнями на ім'я Максим зараз у стабільному стані. Він отримав 60% опіків. Лікарі кажуть, є надія на сприятливий результат одужання. Ще троє людей продовжують лікування у палаті загального профілю. Нагадаємо, нещасний випадок стався 10 січня на шахті імені Героїв Космосу, що в селищі Вербки. На місці здійнялася пожежа. Рятувальники евакуювали 182 людини. За фактом вибуху відкрили кримінальне провадження. Угроза жизни сохраняется, и она будет сохраняться достаточно длительное время, потому что ожоговая травма выводит на свет все те патологические процессы, которые были до этого. То есть нам надо прождать как минимум 2-3 недели, чтобы за это время заэпителизироваться поверхностным ранам. В дальнейшем угроза жизни будет уменьшаться, уменьшаться.